Щоб очиститися від гріхів, одне з найважливіших свят на водохреща – холодна вода нікого не лякає. У цей день до водойм сміливо крокують і дорослі, і малі. За повір'ям, вода лікує і душу, і тіло. Тож для багатьох зануритися у воду в цей день уже своєрідна традиція. Вже на протязі 10 років ходжу, намагаюся, що здоров'я дозволяє, для організму, не хворіємо. Корисно. Це такий порядок в нас. Вже років 40 ниряємо. Щороку. Їздимо деколи навіть на Буковель, там такий великий праздник. Вони устраюють там чемпіонати різні по занурюванню в холодну воду. Хочеться жити по-новому, свіжому і не грішити. Вперше у зимову річку пірнає Августина. Дівчина ділиться враженнями, задоволена та не шкодує, що вирішила ризикнути, хоч і друзі відмовляли. Нормально, коли заходиш, нормально вже холодно, коли виходиш тільки. А так супер, я дуже рада, я перший раз, мені дуже сподобалося, буду ходити кожного року. Ну, це було спонтанне рішення, я вирішила, що я ще ні разу не була і я хочу це зробити. Мене всі відговорювали, будеш хвора, кажу, вода свята, якщо буде хвора, то вилікуюсь сама. Не менше емоцій та позитивних вражень від ужа і у туристів зі Словаччини. Компанія друзів з Крижаної річки, здається, навіть не планує виходити. Виявляється, до занурення спеціально тренувалися. Кожен тиждень у нас вдома заходимо купати, у нас в Михайловцях, так тим випробуємо своє тіло, а ми звикнуті потім в воді бути 10-15 хвилин, не є проблем. Тут акцію водохреща перший раз. Щоб уникнути надзвичайних ситуацій, тут чатують рятувальники, готові в будь-який момент прийти на допомогу. Лікарі у свою чергу дають свої рекомендації. Не бажано занурюватися особам із судинними та нервовими захворюваннями та хворим на гіпертонію. А якщо все ж вирішили пірнати, без підготовки варто занурюватися у воду поступово. Що коли ви заходите, перші мають охолодитися ноги, і першими їх же треба і нагріти. Оце основна рекомендація. Безумовно, це має бути мудро, з розумінням того, що який твій стан здоров'я, а так тільки здоров'я і Божої благодаті. Також у цей день багато вірян освячують воду, з якої повертаються додому. Ми тебе священною водою, до речі, хрестили, аби ваші діти цими водами і внуки хрестили. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Освячена у цей день вода не плісніє та має цілющі властивості. Ця вода має дещо омити і понести. Ми не лише маємо просити у Бога щось, аби дав, а просити, аби щось забрав. Йорданська вода має зробити те, що зробила Йорданська вода у часи Божого Сина. Забирала в людей гріхи, а Він Святий прийшов до тієї води. Тож ми кажемо, то ми тим більше маємо до неї скочити і умитися, аби вона забрала наші гріхи. Вже більше, знаємо, річка забирає води і відносить, більше не повертається. Так, аби і наші гріхи пішли Божої благодаті.